В кожному районі міста ми зустрічаємо пункти прийому металобрухту, які можуть в нас знаходитися прямісінько біля вікон або біля дитячих майданчиків. Ось так минулого тижня ми поїхали до Червоного хутору, де побачили подібну точку металобрухту без жодних дозвільних документів. Можливо, вони і були, проте нам їх не показали. І от щоб сьогодні обговорити це питання, що потрібно робити місцевим мешканцям, яких турбують ось подібні точки прийому металобрухту, поговоримо з Іваном Лукацьким, адвокатом, юристом. Доброго вечора. Доброго вечора. От ми минулого тижня були в Червоному хуторі, побачили подібну таку точку, яка працює трохи менше місяця, і от кажуть місцеві, що коли приходили до них, аби спілкуватися, щоб надали якісь документи, показали хоча б щось, тому що вони повирубували усі дерева, вони засипали свою землю будівельним сміттям, щоб проїхати. І тому у людей дуже багато питань, чи взагалі це законно, і що їм потрібно в такому разі робити, як діяти в таких випадках. Ну, деятельность, связанная с приемкой и переработкой металлолома, регулируется законом о металлоломе Украины. То есть этот закон прописывает нормы, которые как бы регулируют всю деятельность, связанную как со сбором металлолома непосредственно, с его переработкой и так далее. То есть, по сути, если это официальная там, точка приема металлолома, то там должны быть документы, да, то есть этот вид деятельности должен быть прописан в уставе этого предприятия, которое этим занимается. То есть предприятие само должно находиться в перечне соответствующем, которым носятся лица, которые занимаются переработкой металлолома и приемкой металлолома. То есть эти документы должны присутствовать, конечно, непосредственно. А чи повинні бути прописані якось урегульовані місця, де їх можуть встановлювати ось подібні точки збору? Тому що, як ми побачили, що це може бути як біля дитячого майданчика, так і на приватній ділянці, де поруч проживають люди. Чи взагалі є якісь місця, які потрібно ну, саме для цього відводити? Ну, на самом деле, повинні відповідати ці пункти прийому санітарним требуванням, непосредственно, як і всі остальні об'єкти. То здесь надо разбираться конкретно в каждом случае, то есть должна провести соответствующая проверка, быть проведена. И уже должны в таком случае прийти к выводу, то есть соответствует ли положение этого приемного пункта действующему законодательству. Зараз я пропоную передивитися наш сюжет, який ми знімали минулого тижня, наше спілкування зі співробітниками ось такого прийому металобрухту. І сьогодні ми були, це проспект Небесної Сотні, тому давайте зараз подивимося, а потім прокоментуємо, і ви прокоментуєте цю ситуацію. А якщо це приватна ділянка, тут же пункт металобрухту. Почекайте, ну якщо це приватна територія, там написано, що у вас тут пункт прийому, тобто ви проводите комерційну тут діяльність. Чи є у вас документи, тому що нам сказали люди, що тут заважає людям, що вас захопило? Так, є у мене документи. Ну якщо це приватна, то я так розумію, що повинні бути зачинені ворота. Ви тут працюєте, правильно? Так. Да. А коли відкрився цей пункт прийому? Місяць назад. А які у вас є дозвільні документи? Ну, зараз я вам покажу документи там. А в паперовому вигляді з мокрою печаткою у вас є? З мокрою печаткою мені поки ще не привезли його. Так ви ж вже місяць працюєте. Ну так ще не повний місяць. Ну, спочатку ж повинні бути документи, а вже потім ви на діяльність розпочинатися, напевно. Ну, документи є у роботодателя. Я просто роботник, а не роботодатель. Ви позвоните по номеру телефону. Є указан номер телефону роботодателя. Завжди документи повинні бути на місці. Якщо, наприклад, сюди, я знаю, викликали ж до вас поліцію, і документів не було на місці. Как ну, було, от. От є документ. Що це? Ну, який мені вислали документ. Свідоцтво про державну реєстрацію фізичної особи-підприємця. Це фізична особа-підприємець, так. А про те, що саме тут відбувається, яка діяльність тут відбувається, цільове призначення цієї землі? Я не знаю. Чи ми побачили, хтось? Що ви тут приїхали? І хотіли, щоб нам надали ці документи. І як ми бачимо, що їх на місці не було. Чи повинні знаходитися документи на місці, щоб будь-який пересічний одесит зміг дізнатися, чи законна ця діяльність або незаконна? Вони повинні саме бути на місці, ці документи? Ну, по суті, документи повинні бути на місці, да? Тобто підтвердити законність діяльності, яка там осуществляється на цьому об'єкті.
То есть есть определенные также требования закона, которые требуют от того, чтобы было, находилось это предприятие в соответствующем перечне, да, то есть там должно быть оборудовано соответствующим оборудованием это все. Также меры безопасности должны быть соблюдены, противопожарные меры безопасности, требования охраны труда. То есть вот потому что мы увидели, я очень сомневаюсь, что в данном случае все эти нормы как бы придерживаются это предприятие, там, или этот СПД, физическое лицо предпринимателя, придерживаются всіх цих требувань законодавства. Тобто ця будка просто, те, що її так поставили, те, що ми бачимо, що ну, дійсно там тільки одна людина працює, воно не повинно саме так виглядати. Там повинні бути певні ну, там, перелік так, норм, ну, щоб вони могли цю діяльність. Ну, звісно, тут, звісно, більше дати чіткий відповідь по цьому питанню, ну, повинна бути проведена перевірка відповідальна. То есть сложно, да, но вот потому что мы увидели вот на картинке, то, естественно, ну, очень сомнительно, что там придерживаются всех требований законодательства данного субъекта. Ми ще були сьогодні на проспекті Небесної Сотні, 14/3, і цей пункт, він знаходиться прямісінько біля дитячого майданчика. І якщо, так ви казали, що повинен бути перелік там і зовнішнього вигляду, і що там повинні бути і там пожежна безпека утримуватися, то ми побачили просто з вагонки, ось так зробили, зліпили, з чого було ось цю точку, ну і приймають вже кілька років цей металобрухт. Також хотіла поспілкуватися на місці з тим, хто там працює. Давайте також подивимося і прокоментуємо. Чи є тут хтось? Ви тут працюєте? Ні. Андрюха, вийди. Переодівайся. Ну, добре, ми почекаємо. Доброго дня. На нас тут ми, журналісти, поступили скарги про те, що працює пункт, і таких точок дуже, дуже багато. Хотіла б вас запитати, чи довго ви тут працюєте взагалі? Скільки ви тут? Я тут охранник. Уборщик, я не прийомщик. А хто приймає? А, чи цього чоловіка зараз нету. Угу. А от просто люди цікавляться, чи є якісь там певні документи, тому що тут і поруч і дитячий садочок, і школа, і людей дуже багато запитань щодо функціонування цього пункту. Можете обратитися до начальства, у них там номер телефону. Можете перезвонити, вони вам всі документи. А на місці їх немає документів? Ну, це прийомщик. Угу. Я ж не прийомщик. Ну, просто робочий. Ну, якщо ж двері відчинені. Ну, я зараз бачу, що тут зараз вигрузка відбувається, тобто працюють. Я буду наводити порядок, не ага. Вигрузка, просто наводити порядок. А взагалі скільки працює цей пункт? Скільки місяців або років? Ну, наскільки я знаю, він вже 15 тут працює. Тут 15 років вже? Ну, наскільки я знаю. А, хоча я можу ошибатися. Угу. А взагалі, чи працюєте ви там вночі, в який у вас графік? Ні. Я прийшов, пообирав, навів порядок, розумію, що. Ну, як ми побачили, то також нам не надали жодних документів, але ну, все зрозуміло, що я прийшла так з мікрофоном преси, і вони хоча б якось повинні відповідати на певні мої запитання. Якщо у людей є скарги про те, що він там може працювати і вночі, що туди приходять люди ну, в не дуже адекватному стані, лякають дітей, наприклад, або якщо це приватний сектор, то там також розмістили, і люди не можуть спокійно проходити, тому що в них є ну, побоювання певні. Як потрібно діяти в такому разі, тому що таких точок у нас дуже багато. Я думаю, що у людей також можуть зустрінути у себе на вулиці під вікнами подібну точку. Ну, повторюсь, здесь вопрос к дотриманию санітарних мер, да, то есть наскільки там все ці правила придерживаться, да, даний СПД там или юрлицо, ми не знаємо, ну, непонятно з цього сюжету, хто це непосредственно. В принципі, как бы за нарушення в обращении с металлоломом предусмотрено вплоть до уголовної відповідальності. То есть статья 213 у нас, которая предусматривает уголовного кодекса Украины, которая предусматривает уголовную ответственность даже за эти нарушения. То есть если лицо не зарегистрировано официально, да, если есть какие-то еще нарушения, принимают металлолом без актов приемки, то есть это обязательно процедура, то есть физические лица, когда сдают металлолом, они подписывают акт приемки, то есть гарантируют, что это металлолом, который принадлежит им, который не украден где-то, да, там не сняты люки и так далее, да. То есть на самом деле даже вот сдача в металлолом металлов, которые вот имеют отношение к инфраструктуре, да, какой-то, то есть, допустим, люков, там, проводов, кабеля и так далее, обычно физическое лицо не может такой металл сдавать, то есть это обязательно должно сдавать только субъект хозяйствования, который занимается этой деятельностью, да.
То есть, если мы говорим, что это там управление дорожного хозяйства, допустим, какие-то там знаки старые, да, может сдавать дорожные, допустим, да. И если просто физическое лицо принесет такие знаки, то приемщик не имеет права принять даже такие знаки, да. То есть, это только вот профильно, ну, как бы, субъект хозяйства профильно имеет право сдать это в прийом метал. Поэтому... Ну, і наприкінці в мене запитання. Який, знаєте, у нас такий там регламент, що повинна зробити людина, якщо її не влаштовують? По-перше, там написати заяву або що? Ну, в даному випадку я вважаю, що прежде всего це обратитися з заявленням о совершенні преступления, возможно, даже, да, если мы говорим там, что, ну, есть подозрения конкретные, что незаконно там эта деятельность проводится, да, что принимают какие-то, возможно, там краденные металлы, незаконно принимают там какие-то ну, как бы действия совершают, то в таком случае, ну, непосредственно обращение с заявлением о совершении преступления, ну, в дальнейшем уже как бы органы пускай приходят, разбираются, как бы проверяют документы, проверяют законность деятельности и так далее. Дякуємо вам, що ми зараз вияснили, що, по-перше, якщо у людей є питання, вони повинні спочатку подивитися, в якому стані утримується ця діяльність, ця точка, що повинні бути певні норми, це і протипожежна система, і санітарні умови також повинні витримуватися. Ну і, звичайно, якщо ви проживаєте поруч з такою точкою прийому металобрухту, звертайте увагу, чи приносять туди якісь, можливо, дійсно крадені речі, там, це і люки, або якісь знаки, які не повинні прийматися саме в такій точці. Тому дякуємо, що до нас завітали. Іван Лукацький, адвокат, юрист. Ну, і зараз, колеги, поки ми виясняємо дійсно і надалі законність будь-якої діяльності в нашому місті, передаю слово вам.